домашнє завдання, що треба написати есе на тему «Як я бачу Україну через 10 років», я задумався. По-перше, я вірю, що закінчиться війна і ми переможемо. По-друге, за ці 10 років Україна сховає свої рани і вони будуть загоюватися. По-третє, українці будуть розвиватися, будувати щось нове, але будуть пам'ятати свою історію. І я впевнений, що наша батьківщина буде важливою частиною Європи. Через 10 років я та мої однолітки будемо творцями нової України. Я хочу бути в своїй країні успішним та реалізованим, щоб мені хотілося відвідати кожне місто своєї батьківщини, адже вони стануть світовими центрами туризму. А ще Україна стане високотехнологічною державою. І найважливіше, війна залишиться вічним спогадом. Великі кроки починаються з маленьких мрій. Тож мріємо, діти, заради українського майбутнього. Україна – це я і все, що мене оточує. Я люблю її такою, яка вона є. В майбутньому Україну бачу вільною, сильною, незалежною державою. І я щиро вірю, що настане той день, коли вона стане заможньою і щасливою країною, яку поважатимуть у всьому світі. Україна – понад усе. Тож заключаємо її добром. Через 10 років я бачу Україну вільною, незалежною, цілісною, квітучою, відродженою. Як кажуть, майбутнього без минулого і теперішнього не буває. Звичайно ж, Україна і сьогодні велика держава. І про це можна розповідати нескінченно. Так, само нескінченно можна міркувати і про майбутнє нашої країни. Щодо мене, насамперед, я б хотів би, щоб наші співвітчизники стали щирішими, добрішими, щоб вони поважали і любили свій рідний край, а батьківщина відповідала їм взаємно. Перше, що хочу сказати, це те, що вічним символом моєї батьківщини стало блакитне безхмарне небо і золотаві пшеничні поля. Якою ще бачу Україну через 10 років? Звичайно, щасливою. Наші захисники відвоюють території, які належать нам. Ми відбудуємо зруйновані будинки та відбудуємо інфраструктуру. Україна стане найпопулярнішою країною, особливо серед туристів. Нею пишатиметься весь світ. Поки що це все думки і мрії, але я впевнена, що в нашої держави велике майбутнє. Мене зараз турбує, що коїться в моїй рідній Україні. Я дуже хочу, щоб війна закінчилась. Я розумію, що війна приносить розруху, насильство, вбивства. Також я хочу, щоб відбудували літак «Мрія». І щоб українці збирали дуже добрі врожаї кожного року. І я хочу, щоб приїжджали до приморських міст і відпочивали там. Якою я бачу Україну через 10 років? Гарною, квітучою, красивою, родючою. Відбудовані будуть будинки, очистять моря і будуть всі визволені з окупації.